Тенісистці Анастасії тільки-но виповнилося 13, а в неї за плечима вже не одна перемога на національних та європейських кортах. Торік дівчина стала першою ракеткою України серед однолітків. Аби бути ліпшою, тренується щодня. Мені дуже подобається цей вид спорту. Він навчає бути тебе самостійним, приймати саме рішення. Хоча дуже складний вид спорту. Требує хорошої фізичної і психологічної підготовки. За грою спортсменки уважно слідкує її матір. Пригадує, привела доньку на перше тренування у 5 років. Тепер вболіває на кожному змаганні та радіє дончиним досягненням. Соревновань було дуже багато. Там до 12 років у неї було перших категорій побед 17. Всі українські, тобто європейські турніри були. Історії маса, і кожне соревнування, щось нове відбувається. Олена підтримує доньку і на змаганнях за Кубок мера Кам'янського. Цьогоріч він зібрав кілька десятків тенісистів – від молодих до вікових. Соревнуються діти, молодіж і взрослі до 14, до 18 років, такі у нас номінації в одиночному розряді, і взрослі в парному розряді. Змагання проходили на літніх кортах спорткомплексу «Прометей». Цьогоріч на них реконструювали покриття. Тренери переконані, це позитивно позначається на підготовці спортсменів. Окрім кортів, у «Прометеї» відремонтували і спортивну залу. У ній тренуються юні баскетболісти, волейболісти та володарі шкіряного м'яча зі спортивних шкіл міста. Загалом майже 400 дітей щотижня відточують спортивну майстерність. Тут, де ми стоїмо, була впадина. Пол була впадина. Тут як волна була. Весь зал рівний, а тут була впадина. Положили доску, покрасили все, провели освітлення дополнительно. Зробили роздівалки, сучасні роздівалки ми зробили, закупили туди шкафи сучасні вже для спортсменів, зробили ремонт в душових, в туалеті. А для юних гімнасток коштом міського бюджету придбали новий килим для тренувань, бо попередній через постійні заняття буквально стерся. І гімнастика у нас один теж із найкращих і провідних видів спорту в місті. Тому я думаю, що сьогодні дійсно був праздник, тому що привезли, постелили. І сьогодні вже гімнастки, художня гімнастика, всі дівчатки вже змогли потренуватися. Я думаю, що є умови, є зал, є хороше покриття, відповідно, ростуть результати наші. У 2021 році ремонту чекає і зал художньої гімнастики. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».